І ми по ньому йдемо. Сценарій того, що це був останній день соборності, який ми відмічали в своєму житті, в своїй державі. Не буде вже на наступний рік єдиної української держави. Це вже вирішене питання. Питання про тому, де пройде границя. Це залежить від киян. Чи границя пройде, якщо тут вийдуть мільйони киян і будуть стояти, і будуть добиватися чогось. Ще раз кажу, я не закликаю до якихось незаконних заходів. Захистити себе. З 4-4,5 мільйонів киян мільйон піднятися може. 30 тисяч киян, які максимум виходять, вибачте, це означає, щоб вони погодилися йти в митний союз. Так от, границя буде або десь там в районі Харкова, і та частина піде до Росії, або буде десь там між Рівнем і Житомиром, і та частина піде до Європи, а ця піде поступово до Донецька. Це треба зрозуміти.